Зруйновані стіни та купа каміння. Так нині виглядає Березнегувацька поліклініка, яка зазнала руйнувань внаслідок російських обстрілів, розповідає директорка медичного закладу Вікторія Самойлова. Всі 4 поверхи однієї частини будівлі повністю зруйновані. Зруйноване медичне обладнання, це і стоматологія, це і лабораторія клінічна, це і адміністративний корпус. Багато втратили і оргтехніки, і лабораторного обладнання, стоматологічне обладнання. У нас лікаря 4 стоматолога, тому вони фактично залишилися в один день без роботи. Каже, обстріл був приблизно о 5-й ранку. Обійшлося без жертв. За допомогою волонтерів, спонсорів ми відновили свою роботу в інших приміщеннях. І потім частину цього приміщення також ми і до зими ми облаштували і вікнами, і відремонтували вхідну групу. Це лікарі без кордонів, медичний корпус і Аліма дуже допомагають нам в цьому плані. Навіть сьогодні в нас проходять лікарі, приїхали, які будуть проводити прийом наших пацієнтів. Жителі Березнегуватого говорять, чекають на відновлення пошкодженої поліклініки. У нас дуже багато, крім Березнюватого, сел, і людям добиратися в Баштанку, Миколаїв, коли маршрутки не ходять на Баштанку, тільки на Миколаїв ми можемо добратися, або наймати транспорт. Пошкодили ліфт, пів поліклініки розбитої. Зараз от люди, пенсіонери з паличками, з костилями, на третій етаж треба піднятися. З 2 листопада на місці демонтажні роботи проводить підрядна організація, говорить будівельник Олександр Заболотний. Кришу розібрали, залишилось одну структуру зняти. В даний момент я все виносимо, будемо знімати пали, арміровати і заливати по-новому все. Відновлення поліклініки – одна з першочергових задач, розповідає начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів, оскільки тут отримують медичні послуги жителі всієї Березнегуватської громади, яких нині налічується більше 16 тисяч. Вартість проєкту складає майже 20 мільйонів гривень. Сьогодні виділено співфінансування за рахунок місцевого бюджету майже 4,5 мільйона. І роботи, слава Богу, вже розпочалися. Я думаю, що даний об'єкт буде відновлений вже в наступному році. Нагадаємо, 13 липня 2022 року в поліклініку влучила російська ракета С-300. В Баштанському районі станом на листопад 2023 року пошкоджено 2 лікарні, ще 2 зруйновані, говорить Дмитрів. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаївщина.